За новими маршрутами. Вже з 2 квітня деякі тролейбусні лінії змінять звичні для івано-франківців напрямки курсування. У такий спосіб дирекція електроавтотрансу спробує оптимізувати збиткові напрямки. Відтак маршрут номер 1 буде ліквідований. Натомість курсуватиме шістірка. До речі, тролейбуси під 6 номером рухатимуться також за старим графіком. Оскільки ми побудували лінію зворотню на вокзал, раніше перший маршрут існував для того, щоб забезпечити сполучення Пасічної з вокзалом, так як 6 і 8 маршрут їхали по вулиці Гаркуші. Оскільки 6 маршрут вже теж їде на вокзал, необхідність першого маршруту як така відпала, вони стали дублювати один одного. І для того, щоб рівномірніше і краще розподілити самі графіки руху і відповідно пасажиропотік, ці два маршрути об'єднуються і буде тільки один 6 маршрут з більшою кількістю тролейбусів, який буде сполучати ці два мікрорайони. Маршрути за номерами 3 і 8 дублювали один одного, зазначили в мерії. Відтак їх оптимізували в один напрямок під номером 3. Дана тролейбусна лінія також забезпечить довіз пасажирів з об'їзної вулиці та мікрорайону Майзлі до обласної лікарні. Однак пасажирам варто взяти на замітку, що на зупинках біля залізничного вокзалу дирекція електроавтотрансу змінила рух тролейбусів. Більше року тому ми відкрили лінію до обласної лікарні, там їхав 8 маршрут, який їхав так само до Європейської площі і відповідно так само, як і 6 маршрут, фактично його вони дублювали один одного. Цей маршрут на сьогоднішній день виявився не настільки популярним, і тому було прийнято рішення про те, щоб його змінити. Таким чином 3 і 8 маршрут фактично об'єднуються, 8 маршруту вже не буде, зато з обласної лікарні можна буде доїхати без пересадок до, скажімо, вулиці Трускавецької, до кінотеатру «Космос», до Івасюка, Хоткевича, і відповідно на «Позитрон». Уже розповсюджено повідомлення про зміну маршрутів. З наступного тижня в тролейбусах буде додаткове сповіщення пасажирів. Віра Лутчин, Андрій Бойко. Новини на Вежі.